Епізоотична ситуація в краї – одне із питань колегії облдержадміністрації. В області спалахи африканської чуми, а більше половини тваринницьких ферм працюють з порушенням закритого режиму. Тож на засіданні хотіла заслухати інформацію з перших уст від начальника управління Держпродспоживслужби області Василя Грушка. А доповідати вийшов його заступник. Проте говорити йому не довелося, бо слово відразу взяв Володимир Кальніченко. Визнати роботу начальника управління Держпродспоживслужби Грушка незадовільною, звернення від колеги на Держпродслужбу, значить, голову Держпродслужби України, лапу про невідповідність по займаній посаді. Я вам скажу, що мене найбільше обурив той випадок, коли в Теофіполі сталася ця біда, значить, біля 7 тисяч голів треба спалити, значить, перший заступник голови адміністрації, значить, організовує роботи на комплексі, а начальник управління відпочивають, субота, в нього вихідний день. Сам Василь Грушко у цей час перебував у Києві. Колегія обласної адміністрації мала б заслухати звіт про епізотичну ситуацію, але разом з тим вони цього не зробили, тому що хотіли, щоб я це зробив. Ну так склалося, що мене нема. Тут іде гра просто, знаєте, тут іде гра. І як сьогодні собі може перший заступник, поважна людина, говорити про те, що мене в суботу не було на роботі, коли сталося прикрий випадок, настався африканський чумний, як я був на роботі. Це ж слово не горобець, як кажуть, його випустив, за це треба відповідати. У результаті інформація про епізоотичну ситуацію в краї під час засідання колегії так і не прозвучала. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.